є холодець, мандарини, шампанські – незмінні атрибути новорічного столу, помітно вдарять по кишеням херсонців. Ми вирішили дізнатися, на які продукти вже діють святкові знижки, а які треба купувати вже зараз, аби заощадити. Хочемо зібрати свій ранковий продуктовий кошик 2018-го. Ходімо! Сирокопчена і сиров'ялена ковбаса коштує 280-300 гривень за кілограм. Баночка червоної ікри 95 грамів – 146 гривень. А от за 300 грам балику я виклала 78 гривень. М'ясо, кажуть продавчині, перед Новим роком не подорожчало. Ціна залишилася сталою від 120 гривень за кілограм. Подорожчали свинячі рульки, оскільки холодець залишається головною стравою новорічного столу. Ну, м'яско є 100 гривень, є 90 гривень. 60 гривень на косточки, 80 гривень на трикотик, аляшечка 60 гривень. Це тільки перед Новим роком подорожчання, чи так весь час? Було завжди. Не особливо ціни змінилися? Ні. Діла ціна на галяшечки, холодцові набори. Уточки стоять 100 гривень кілограмчик, курочки, як і були, перепілочки, все, як і було, все залишилось на місці. Поки тільки уточки, тому що всі вирізають, кормити більше ніхто не хоче, всі чекають Новий рік. Ну, все, як і було, ціни не змінилися. До Нового року і зараз ціни однакові. Балик, сало, скільки? 250, корійка 180, колбаса 250. Так все і було. Ну, а ваша улюблена страва теж яка? Індичка чи курка запечена? Ні, я люблю гусей. Де печений гусей. За кілограм мандаринок доведеться заплатити 40 гривень, так само, як і за десяток домашніх яєць. Аби огірки та помідори прикрасили ваш стіл, готуйте купюру у 100 гривень. Можна мені 6 штучок? Скільки вже витратили? Ну, в середньому. Ну, около 5000. Це стільки коштуватиме вам свято Нового року? Да. Ой, в середньому. Ще зарплату не отримали, навіть, щоб витрачати. Ой. Ну, а що в основному купуєте, готуєте? Холодець, олів'є? Холодець обов'язково, олів'є обов'язково, шуба обов'язково. Ну, так, стандартне пюре до пюре, якесь м'яско, там, курча якесь. Зараз теж прийшли щось там скупитися. Ціни кусаються перед Новим роком? Кусаються, добре кусаються, да. То, що ми там покупали до Нового року, так ще більш-менш, а так зараз кусаються. Ну, ще колбаски треба підкупити, там якогось сирка треба підкупити, так. Ну, що, на що розраховуємо, то і будемо покупати. Тож, за скромними підрахунками ведучих програми «Ранок на Скіфі» та «Херсонський господинь», накрити новорічний стіл у 2018 році на 6 осіб коштуватиме приблизно 2000 гривень. Веселих свят!